Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. День пам'яті та примирення. Історія перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Тема нашої сьогоднішньої прес-конференції. Я рада вітати в прес-центрі «Відкритого» науковий співробітник Дніпропетровського національного історичного музею імені Яворницького Олександр Марінченко. Пане Олександр, я рада вас вітати у нашому прес-центрі. Сьогодні пропоную нам, вам трішечки відновити хроніку подій 39-45 років минулого століття, що передувало початку Другої світової війни і коли вона розпочалася безпосередньо в Україні? Ну, тут треба зазначити, що є розбіжності в історіографії, тому що, наприклад, китайська історіографія, китайські історики вважають, що початок війни – це липень 37-го року, коли Японська імперія почала повномасштабне вторгнення на територію Китаю, і цю точку зору підтримує чимала кількість західних істориків. Ну, приміром, Макс Хастінгс, да, його книга «Пекло на землі. Друга світова війна», перекладена українською нещодавно, всім рекомендую, він цієї точки зору дотримується. Класичний підхід – це 1 вересня, тобто напад Німеччини на Польщу. Для України війна почалася, власне, в 39-му році. Це події в Карпатській Україні, коли угорські війська почали наступ, власне, для загарбання українських земель. Але ж на той час Україна ще не була, так би мовити, єдиною в сучасному розумінні, тому тут теж є розбіжності. Я вважаю, що це, безумовно, 39-й рік. Та й, власне, напад на Польщу, він призвів до того, що десятки тисяч українців брали участь в бойових діях на боці польської армії, тобто давали відсіч вермахту. І за підрахунками істориків, приблизно 90 тисяч українців потрапили до німецького полону саме як військові польської держави, існування якою, знищення, точніше, держави з боку нацистської Німеччини та Радянського Союзу, яке відбулося внаслідок пакту Молотова-Ріббентропа, відомого нам 23 серпня 1939 року. Тобто ця трагедія для українців почалася в 1939 році. А якщо говорити про Дніпро та про наш взагалі регіон, про Дніпропетровщину, ми всі знаємо, ще зі школи вчили, що взагалі Україна понесла величезні втрати, не тільки як колишня Радянська Республіка, а взагалі серед усіх країн, які брали участь у Другій світовій війні. От якщо говорити безпосередньо за Дніпропетровщину, які це були втрати, як відбувалися воєнні дії безпосередньо у нашому регіоні? Питання про втрати дуже складне, тому що втрати ті комісії, які працювали над питанням втрат взагалі Радянського Союзу і України безпосередньо, наштовхуються на дуже складну таку проблему. Я про що хочу сказати? Останній передвоєнний перепис населення відбувся в 1939 році. Після війни перший перепис населення Радянського Союзу відбувся в 1959 році. Тобто 14 років після закінчення війни. Рахують втрати методом так званого балансових підрахунків. Цей метод дає дуже великі розбіжності в цифрах. Тобто, там плюс-мінус мільйон, тобто розбіжності дуже великі. Тобто це не ситуація, як у Сполучених Штатів Америки, де рахували поіменно буквально. І там сучасна цифра дає там 420 тисяч осіб. Це велика комісія Вітмарша, американського дослідника, там все зрозуміло. З нами дуже складно, тобто офіційна цифра втрат Радянського Союзу 27 мільйонів, на Україну приходиться десь 8 мільйонів, включно з мілітарними втратами. Тобто ті українці, які були мобілізовані до лав Червоної армії, це приблизно 7 мільйонів осіб, вважається, що 3 мільйони 500 тисяч українців загинуло саме, це мілітарні втрати українців. Що стосується безпосередньо Дніпропетровщини, то втрати рахували дві комісії післявоєнні. Перша так звана надзвичайна комісія з вивчення втрат внаслідок, як тоді казали, німецько-фашистської окупації. І інша комісія – це комісія Інституту історії УРСР тодішньої. Вони рахували теж втрати паралельним, так би мовити, курсом. Ідея була яка? Написати так звану народну історію
війни, тобто українці, які воювали в лавах партизанських загонів, підпільники, Червона армія. Цифра по Дніпропетровщині приблизно 150-200 тисяч осіб, 70 тисяч з яких приходиться на, власне, на місто Дніпропетровськ, з яких 35 тисяч загиблих – це військовополонені радянські, які загинули в нашому, ну, в нацистському шталазі. Це вулиця Робітнича, якщо хто знає, там жіночий монастир є. Ось 35 тисяч осіб, більша частина загинула саме взимку 41-42 рік. Інша категорія втрат – це єврейське населення Дніпропетровська. Я нагадаю, що згідно з переписом 39-го року в Дніпропетровську мешкало 453 тисячі осіб, з яких майже 90 тисяч були євреї. На момент приходу нацистів у місто 25 серпня 41-го року у місті, як вважають історики, залишилося, ну, приблизно 20 тисяч осіб єврейського населення. Інші були евакуйовані, решта були біженцями, такими стихійними, як то кажуть. Хтось вірив в те, що нацисти таке можуть вчинити, хтось не вірив, кажучи про те, що це цивілізована нація, це німці, вони таке вчинити не можуть, але в жовтні 41-го року та решта мешканців єврейського населення міста була розстріляна Ейнсацкомандою 6С, це каральний підрозділ управління імперської безпеки Німеччини під керівництвом Гейдриха. Ця акція відбулася в Ботанічному саду, там, де знаходиться зараз перший корпус ДНУ, ну, поруч, власне, ця відома балка. Ну і вважається, що в період власної окупації 18 тисяч євреїв були знищені. Тобто перша акція – це була 11 тисяч осіб, яких розстріляли есесівці, і десь 7-8 тисяч євреїв намагалися врятуватися у інших мешканців, їх виявляли і звозили до розстрільних рвів, і, ну, фактично 18 тисяч було знищено. Тобто, ну, приблизно 150-200 тисяч – це Дніпропетровщина. Тобто втрати величезні, включно з тими мешканцям, які були мобілізовані в 41-му році до окупації, чоловіче населення, і 43-44 рік. Але у питанні втрат є ще один аспект – це чорносвітники, тобто це чоловіче населення, яке було мобілізовано внаслідок наказу Сталіна про створення польових військоматів. Скільки їх загинуло, дуже важко встановити, тому що більша частина пішла у бій, не потрапивши до офіційних документів дивізій, з'єднань, об'єднань і так далі. Тобто, мова йдеться про десятки тисяч осіб, але встановити це неможливо, тому що в документах ця проблематика не відображена ані в документах Ставки Верховного Головнокомандування, ані в документах Генерального штабу. Скажіть, можливо, є якісь маловідомі факти про Другу світову, які, ну, скажімо так, спливають лише зараз? Ми знаємо, що дуже багато таких моментів вони або приховувалися, або були невідомі, і зараз лише в сучасності про них дізнаються. Можливо, є чим поділитися, що розказати? Так, звісно. Ну, взагалі-то за радянських часів просто певних напрямів дослідження, ну, просто не існувало. Ну, приміром, в Радянському Союзі казали про нацистський терор, але чомусь не досліджували тематику Ейнсацгруп, тобто тих каральних підрозділів. Нагадаю, що на території України діяла дві Ейнсацгрупи, С і Д, у яких було декілька завдань. Вони включали в себе зондеркоманди та Ейнсацкоманди, які мали на меті перше знищення всіх євреїв, всіх ромів, душевнохворих, інвалідів, і п'ята категорія жертв, яких треба було виявити та ліквідувати лише за умов, якщо вони не будуть проявляти лояльності до нацистської окупаційної влади, це комуністи та так званий радянський актив. Це були дані такі спеціальні оперативні директиви, одна з них від 16 липня 41-го року.
Ансацгрупи не досліджувались, і першим дослідником власне діяльності цих груп на території України є харківський дослідник Круглов, якого я добре знаю. Він працював з матеріалами Меморіального музею Голокосту у Сполучених Штатах, де я теж працював. Він видав збірку документів, тобто це три томи в перекладі на українську. От. Сюжетів дуже багато, питання у тому, що якщо досліджувати власне дії Червоної армії, то більша частина документів за радянських часів потрапила до архіву Міністерства оборони Радянського Союзу, який зараз Центральний архів Міністерства оборони Російської Федерації. Він знаходиться в місті в Подольську, це Московська область, і після відомих подій російської агресії 2014 року українські дослідники не мають можливості, власне, потрапити туди і працювати з цими документами. А в Росії, які відбуваються події, в 90-ті роки ми мали справу з так званою архівною революцією, коли Єльцин підписав указ про розсекречення більшості документів Верховного Головнокомандування, але останні 20 років відбувається ситуація, ну, маємо ситуацію іншу, більша частина документів, вона знову, так би, пролонгована секретність, це архіви ФСБ, архіви Міністерства оборони, Російського державного військового архіву, ну і так далі. Інше питання, що внаслідок декомунізаційних законів в Україні повністю розсекречені архіви СБУ, і там дуже багато деталей про поліцаїв, про колаборантів, тобто про тих осіб, які співпрацювали з окупаційним режимом з різних мотивів – політичних, соціальних, не було вибору, там, ну і так далі, і так далі. Тобто це індивідуальні долі людей під окупацією. І там сюжетів, ну це сотні і сотні і сотні документів. Я можу навести цікавий приклад про людину з Дніпропетровська, яка залишилася в окупації, пішла співпрацювати з німцями і видала німцям єврейську сім'ю, яка намагалася врятуватися у підвалі одного з будинків. Документи СБУ, його судили після війни, документи СБУ показують, що йому окупаційна влада заплатила рейхсмарки і так далі. Він після війни намагався цей сюжет своєї біографії замовчати, але хтось на нього вказав, був суд, і я не буду називати фамілію з етичних міркувань. В 46-му році відбувся суд, він був страчений. Тобто таких сюжетів, ну, власне, сучасна історіографія і музей намагається просувати антропологічну версію історії, тобто це не взагалі такий наратив глобальний, да, от як що відбувалося, військово-політичні події, там Гітлер, Сталін, Муссоліні, Рузвельт, Черчилль і так далі, це долі людини, тобто як вона в екстремальних умовах війни, в окупації, в армії, навіть в радянському тилу намагалася вижити. Тобто, бо лейтмотивом всіх цих історій є намагання вижити. Дякую вам за відповідь. Ну, безпосередньо зібралися ми тут через дві такі дати, 8 та 9 травня, про те, що у 2015 році Україна змінила формат Дня Перемоги, ми поговоримо трішки далі. Хочеться, щоб ви от розказали нам саме про історію перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, як це відбувалося. Ну, тут питання в тому, що люди, які в публічному просторі, журналісти, там будь-хто, політики і так далі, намагаються вести розмову про розбіжності між 8 та 9 травня. З моєї точки зору, це розбіжність, вона штучна. Тому що, коли підписували остаточну капітуляцію, ну, німецький генералітет підписував капітуляцію, за європейським часом це було 8 травня. За московським часом це було там 45 хвилин на першу, вже 9 травня. Тобто, тут мова не про дати, а про сенс, який ми вкладаємо. Тобто, що ми шануємо перемогу над нацизмом, чи ми шануємо людей, які загинули, тобто пам'яті, примирення, тому що зараз Україна не є ворогом Німеччини, Німеччина не є ворогом України. Спекуляції ведуться ще з іншого боку, тому що перша капітуляція, я нагадаю, їх було дві. Перша капітуляція була підписана ще 7 травня 45-го року в німецькому місті Реймс.
Цю капітуляцію прийняли західні союзники. Ну, зрозуміло, що німці намагалися підписати капітуляцію саме західним союзникам, сподіваючись на те, що ну, не буде якогось такого суду над злочинцями і так далі, хоча вони помилялися. Сталін цю ситуацію не прийняв і вимагав від Черчилля, від Рузвельта другої капітуляції, вони погодилися. Тобто сенс який? Я не бачу розбіжності між перемогою над нацизмом, бо це важливо. Ну, приміром, на Заході я знаю багато німецьких істориків, англійських, американських, які дуже слушно кажуть про те, що нацистський режим був як злочинець в міжнародному контексті номер один. Тобто там це є консенсус, і в Європейському Союзі є консенсус навколо трагедії Голокосту, тобто найбільшого такого доктринального геноциду в історії ХХ століття. Я з цим погоджуюсь. Інше питання, як ми в сучасній Україні маємо ставитися до Червоної армії та сталінського режиму, бо ми знаємо і про Голодомор, і про репресії, але парадокс такий, що ця армія, Червона армія, дійсно, її зусилля призвели до краху, власне, нацистського режиму. І це, ну, і це питання більше, скоріш, філософське, ніж історичне, бо історики займаються, досліджують конкретні історичні події. А ось ці наративні питання, це завжди ну, дуже важко і впливає політика, і тут ну, немає однозначної відповіді. Я вважаю, що в публічному просторі ми маємо залишити і 8 травня, як день, коли ми згадуємо, якою ціною взагалі ця перемога далася, і не тільки в Радянському Союзі. Я нагадаю, що Радянський Союз воював у складі антигітлерівської коаліції, Сполучені Штати Америки, і Велика Британія, і Франція, і той же самий Китай, бо ми дуже часто опускаємо події в Південно-Східній Азії. Китай воював з 37 по 45 рік проти Японської імперії, яка була союзником Німеччини. Ми забуваємо про внесок західних союзників в боротьбі з італійцями. Да? Північна Африка, Середземномор'я, Сицилія, Апенінський полуострів. Там були дуже важкі бої, дуже, ну, дуже великі втрати. І взагалі сучасні підрахунки дають цифру за Другу світову війну, ну, порядка 80 мільйонів осіб. І китайські історики пишуть про 30 мільйонів втрат китайців внаслідок окупації. Ми дуже, дуже часто ці сюжети опускаємо, хоча це була дійсно єдина глобальна Друга світова війна. Тому, а 9 травня, ну, я вважаю, ну, в моїй сімейній традиції, обидва діди були в армії, бабуся була в блокадному Ленінграді, у нас 9 травня ніколи не було святом такого бравурного там подвигу солдатів, або от наша така перемога і так далі. Це був день, коли люди мовчали, бо вони знали, яку ціну то покоління, власне, заплатило за цю перемогу. На жаль, час нашої прес-конференції добігає кінця. Говорити насправді ще можна дуже багато, і, на жаль, 20 хвилин на це не вистачить. Під кінець, от що ви можете сказати? 9 травня 1945 рік. Що змінилося того дня? Як люди почали жити від цієї відправної точки? Тому що світ дійсно розділився на період до Другої світової та після Другої світової. Ну, це дійсно була точка біфрукації для людей того покоління. І я просто нагадаю, що на офіційному рівні День перемоги в Радянському Союзі не святкувався до 65-го року. Тобто майже 20 років це не був вихідний день. І логічно чому так сталося? Бо влада розуміла, що якщо людей збирати і згадувати цей день, то люди можуть виставити владі якісь питання, чому такі втрати, чому так командували військами і так далі. Тобто перші 20 років, я вам скажу чесно, це була пам'ять про страшну трагедію, про загибель людей. І тільки за часів Брежнєва да, почали святкувати в такому парадному дусі, провели в Москві парад великий, там з технікою і так далі. І так далі. Для людей ну, змінилося майже все. Ну, загинуло щонайменше 27 мільйонів осіб. Демографічна ситуація змінилася докорінно. Змінився в Радянському Союзі баланс в плані чисельності населення жіночого та чоловічого. Змінилося все абсолютно. Тобто для людей, але для людей це був період дуже важкий, тому що
Знищено тисячі сел, знищено тисячі городів, але для людей це було таке період певного затища, бо ця жахлива ситуація, вона для них все ж таки закінчилася. А відлуння, яке маємо ми сьогодні, дуже важко. Можемо проводити паралелі з ситуацією на сході України, коли триває війна і військовослужбовці Збройних сил України знаходять рештки солдатів Другої світової війни, зброї, тому що бойові дії ведуться в тих районах, де були, відбувалися події власне Другої світової війни. Це дуже цікаво зробити таку експозицію, тобто артефакти Другої світової війни очима сучасними українськими військовослужбовцями, бо знаходять дуже багато і бомб, і гармат, і танків, і зброї, ну і решток, власне, червоноармійців, німців, їхніх союзників, італійців, румунів, угорців і так далі. Це питання, до речі, в публічному просторі я не бачу, але про це треба говорити, тому що паралелі вони тут очевидні, хоча я якогось там знаку рівності ставити не хочу, але сама тематика, її треба істориками актуалізовувати, ну, на цю тему говорити. Дякую вам за нашу прес-конференцію. Дійсно, такий банальний вислів, що історія циклічна і треба пам'ятати, тому що, знаючи історію, ми можемо вберегтися від помилок у майбутньому. Тож, вдячна вам, що сьогодні ми пригадали дійсно важливу дату для нашої країни і для всього світу. Говорила про історію перемоги над нацизмом у Другій світовій війні разом з науковим співробітником Дніпропетровського національного історичного музею імені Яворницького Олександром Марінченком. Ще раз вдячна вам за наше спілкування. Дякую. Ну, а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте!